вами подивилися епізод, у якому на газоні помився Богдан Куценко, і це буде пенальті. Робиває Кошміренко і 7 м'ячів. Розстріл Охранчук на м'ячі, там пробиває Хтренко, дозволяє виконати кутовий. Куценко навішує, виходить Шеліхов. Нападі, а тут Одарюк, Шеліхов встиг. Відключення на правому фланзі, але Одарюк сам йде. Пробиває Одарюк, падає площі. Його навіс, Буденцов як забирає. Я сподіваюся, що доволі швидко і доволі скоро ми побачимо все ж таки Попова. Тут на своїх воріт, аби тут почати атаку. Лайф перехопив на Кравченко, йде пас, Кравченко пробиває, Шеліхов рятує, ось по-справжньому момент. Шов ближче для Чен, шов ближче до своїх голів, аби тут почати атаку. Повертаємось до нашої зустрічі, Шмигельський і досвідчений Павло. Швидкість демонструє, удар головою, відверто тут Миколаєву щастить. Готує удар на Чепуренко, пробиває, Шеліхов перед собою відбиває, але ліво на фланзі. Чен, МФК, Миколаєв, хороший пас, удар по воротах.